Віктор Качановський вимірює температуру води у Десні. Працює у гідрометцентрі капітаном моточовна. Такої теплої води на його пам'яті тут не було. 28 градусів і 1 десята. Вчора температура була найвищою щонайменше за 71 рік – 28,6 градуса, каже начальниця відділу гідрології Тетяна Польовик. На гідрологічному посту Чернігів з 1950 року по 2021 рік максимум температури спостерігався 9 липня 1999 року і 23-24 липня 2001 року. І тоді температура води була 28 градусів. На даний час, учора, 19 липня, цей рекорд був перекритий. Чернігівка Яна каже, такої теплої води на центральному пляжі міста не пам'ятає. Дуже тепла вода, градусів 28, ну 26 є точно і дуже комфортно. Дитина не вилазить з води, нам дуже подобається. Лучше би, якщо б було трохи похолодніше, попрохладніше, що тепле, дуже тепле. Гарно, супер. У нас так тепло не буває, у нас нема такого. Ні, не пам'ятаю такої температури води, такої температури повітря. І дуже приємно, і Чернігів нас просто радує, а річка тим більше. Через підвищення температури падає рівень кисню у воді. Це сприяє розмноженню зелених та синьо-зелених водоростей і може спричинити загибель риби у водоймах. Проте Десні це не загрожує, каже еколог Юрій Карпенко. В цілому Десна, маючи швидку течію, маючи здатність до меандрування, вона компенсує цей температурний стрибок. Вода насичується киснем, водорості не можуть, зелені, синьо-зелені, вони просто зносяться течією. То можна сказати, що відбуваються процеси саморегуляції або пристосування річкової системи до тих температурних аномалій, з якими сьогодні ми кліматичними викликами зіткуємося. Тому зараз говорити про якісь критичні наслідки ще зарано. Температура води у Десні почала знижуватися, каже Тетяна Полі. І ця тенденція зберігатиметься. Зранку о 8-й годині температура була 28,3, а на даний час 28,1. Сьогодні ніч була більш прохолодна і йде зниження температури повітря. А попереду холодні ночі, там буде декілька холодних ночей до 14-15 градусів, тому вона буде знижуватися. Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.